За завісою секретності, громадські активісти склали рейтинг публічності комунальних підприємств міста. Хотіли нагадати їм, що вони не приватні, тож громада має право знати про їхню діяльність і куди йдуть бюджетні кошти. Щоб визначити рівень відкритості, робили запити на публічну інформацію та аналізували сайти. Максимальна оцінка, яку могло отримати КП – 40. Втім, з 10 підприємств, які функціонують у місті, жодне не отримало високого балу. Найвищу оцінку з публічності комунальних підприємств набрало підприємство муніципально-інвестиційна управляюча компанія, це 23 бали, і Івано-Франківськ водоекотехпром. Тобто в цих підприємствах фактично є дуже багато інформації на офіційних вебсайтах, вони відкрито надають публічну інформацію, не відмовляють в ній і так далі. І далі йде дирекція замовника, вони набрали 13 балів, Івано-Франківськ, міськвітло, теплокомуненерго, 12 балів – міська ритуальна служба. За словами активістів, комунальні підприємства мають оприлюднювати для широкого загалу мету і завдання своєї роботи, а також установчі документи, фінансові звіти та річні плани закупівель. На практиці ж не всі підприємства мають офіційний вебсайт. Деякі не надають необхідних відповідей на публічні запити. Та й загалом по низці критерії відчутно не дотягують до потрібного рівня відкритості. Немає практики публічного конкурсу на заміщення вакантної посади директора комунального підприємства. Типовим мінусом в діяльності комунальних підприємств є те, що не оприлюднюються на офіційних вебсайтах звіти фінансові, акти про виконання робіт, не оприлюднюється список контрагентів, тобто тих осіб, які виконують підряди чи субпідряди. Таке дослідження проводилося у 8 областях на заході України. Жодна не може похизуватися високим рівнем відкритості комунальних підприємств. Відтак івано-франківські активісти звертатимуться до міського голови та нагадуватимуть йому, що дані підприємства працюють для громади і мають бути публічними, оскільки це вимога українського законодавства. Ольга Рега, Віталій Савчук, телеканал 402.